намагаються. Yeah, yeah, good. Good referee, good, good, good. Sustainability. Сзади, сзади. Тут наши. Никого, никого. Вот. Армада попереду. Ми стояли до. Так, команда. Армада. Армада. Ми за сині. Так, сині б'ють кілька.
Багато разів. Як він не встиг. Інерція Ти диви, костир. Все, закінчився перший тайм. Рахунок 1-0 на користь Армади. Ну що, зараз забігають. Сам-самі. Ну вже все. Щоб розіграти, блядь.
Травму дати, сам себе тренував. К нему, я! Дай! Переключайся, Вася! За перше місце не боретесь, так? Нікого, ззаді пейте. Come on.
прильоту. Петя без ручки. Петя без ручки. Номер 7, так? 36. А, 36. А де 7? А пас дав Андрій. Андрій. Бігають.
Страшний є. Серйозно, а то я потім поміняю. Так спочатку ж був штрафний. На выходах. Ще хвилину будуть грати, подивишся. Ну, Вася. О, ніша вийшов. Ніша, правильно. Папа закінчив, він тут сидить. Швидко. Ай-я. Що, дали білі? Ні. Так рахунок 2-2. 2-2. Ну да. Якби низом це Кавер, кавер, гайз, кавер! Газ голи! Молодець, не забудь.